Три альтанки із лавками для зарядження гаджетів встановили днями на площах у центрі Тячева. Цей проект став одним із переможців конкурсу громадського бюджету Тячівської об'єднаної громади. Перші проекти громадських ініціатив вже були реалізовані минулого року. Це, зокрема, облаштування мальовничих веломаршрутів в околицях міста. Тож у першопрохідців з'явилися послідовники. І це був позитивний якби досвід, і люди, молодь почали цікавитися і подали заявки. Одним із них на сьогоднішній день ми бачимо реалізований вже проект «Лавка майбутнього». Троє хлопців вирішили подати таку ідею. Ми, відповідно, помогли їм трошки із оформленням заявки. Самостійно хлопці подали, зареєструвалися і, відповідно, вже почалось голосування. Ось протягом певного періоду часу наші мешканці голосували за проект, вирішили, що він вартий уваги. Після цього почався етап реалізації, і цим уже займалася Тячівська міська рада. Переможцями онлайн та офлайн голосування стали кілька проєктів. Зокрема, придбання звукової апаратури для Тячівської школи номер 2, облаштування вуличного молодіжного центру, а також встановлення розумних лавок у Тячеві. Крім цього, низку громадських ініціатив реалізують і в селах ОТГ. Авторами ідей смарт-лавок стали троє 11-класників Тячівської школи імені Василя Гренджі-Донського номер 1, Андрій Левко, Павло Мокан та Олександр Гойдош. Це було наше спільне рішення з однокласниками подати такий проект як смарт-лавка, тому що в наш час смартфони та інші гаджети є невід'ємною частиною життя кожної людини, а як правило смартфон розряджається дуже часто в непідходящий момент. І в місті немає де зарядити його. В цьому допоможе смарт-лавка, також її перевага в тому, що вона працює на сонячних панелях, а не використовує енергію звичайних електростанцій. І я думаю, що така смарт-лавка повинна бути в кожному місті, на кожній площі. Цьогоріч юнаки стали студентами вишів. Кажуть, результатом задоволені, бо планували встановити лише одну лавку. А завдяки тому, що міська рада дофінансувала проєкт, у місті встановили більші та кращі конструкції. Альтанки виготовили на одному з підприємств Луцька. Разом коштують майже 200 тисяч гривень. У кожній є 8 USB-виходів для зарядження будь-яких гаджетів, смартфонів, планшетів та інших. Вночі конструкція освітлюється. Тячівці вже оцінили новинку. Можна і відпочити, і зарядити свій телефон, і суперова ідея. Я підтримувала цей проєкт, звичайно, тому що мені сподобався сама ідея такого ноу-хау. Таке дуже рідко можна побачити десь. Дійшли до лавки, сіли, подивилися на красу міста, зарядили за одну гаджети. Чудово розумію, що взагалі такі проекти майбутнього і використання сонячної енергії, воно як мінімум додасть такої новинки в нашому місті і такий додатковий цікавий елемент в нашому місті, який дасть змогу справді мати гарне місце для того, щоб могли збиратися молоді люди або навіть діти могли і спілкуючись підзарядити свої мобільні гаджети або пристрої. Конкурс проєктів бюджету участі з року в рік набуває все більше популярності серед мешканців Тячівської ОТГ. Тому вже у вересні стартує прийом заявок на громадський бюджет 2020. Проекти переможці отримають фінансування на реалізацію своїх задумів наступного року. Громадський бюджет – це співпраця органу місцевого самоврядування. Кожен житель громади може подати свою ідею. І в результаті голосування за найбільшою кількістю голосів є переможці. Історія показує, що воно проходить як у виді змагань. Крім того, щоб подати заявку, ще потрібно мати бажання втілити її в реальність. Цими днями у Тячеві реалізують ще один проект переможець громадського бюджету. Облаштують вуличний молодіжний центр на площі Незалежності. У міській раді кажуть, роботи завершаться до кінця місяця.